Так, чим сьогодні нас церква Ковчег? Слава Богу! Допомагаємо, як завжди, нашим волонтерам. Дякую їм за цю працю їхню, хай Господь їх благословить. Наразі маємо можливість допомогти чай нашим захисникам, консерви м'ясні, готові консерви, супи, там макарони, тільки розігріти, також сухі продукти, які можна зварити, напівфабрикати готові, мило гігієнічне, рідке, пральний порошок, рукавички для медиків на кухню, також і вологі серветки різних форматів, які ми маємо. Ну і це засоби особистої гігієни, зубні щітки, зубні пасти, мило, шампуні. І була можливість пару спальних мішків. Хай Бог благословить, слава Україні, слава Богу. До крайньої поїздки 9 лютого долучилася доволі велика кількість охочих допомогти, що не може не радувати майже через рік після повномасштабного вторгнення. Палива на цю поїздку потрібно було багато, так як їхали на Донеччину двома бусами, а назад мали притягнути ще три. Поїхати з нами на схід власним авто погодився Максим Червоточенко, який несе службу в Лубенському ДФТГ. Заправкою допомогла Лубенська міська рада, правознавець Сергій Супрун, підприємець Сергій Горшньов, підприємець Владислав М'ясоїд та благодійник Микола Голобородько. Їдемо сьогодні до хлопців. Сергій Горшньов нам допоміг із паливом в поїздку, того, що щоб забрати машини, щоб підвести гуманітарку, треба їх заправити. То теж велика вдяка за допомогу і з вашої сторони, що хлопцям передати? Ну що хлопцям передати? Перемоги, тільки перемоги, поменше втрат. Ну, все найкраще, щоб в них все там було добре. А ми з цієї сторони, з тилу, ну, будемо допомагати, як можемо. Допомагали і будемо допомагати надалі. Доброго дня. Добрий день. Здрасте. Я вибачаюсь, ви до когось позвати? Наш дошкільний навчальний заклад передає нашим ангелам-охоронцям, захисникам нашим, свої вітання і свою передачу, нашу таку посильну допомогу. Передаємо хлопцям солодощі, носки, в'яжемо, щоб тепло було їм, зберігало здоров'я. Рукавички зв'язали, наш пошивочний цех, труси шиємо. Маскувальні костюми для наших воїнів. Ми обклеюємо так, щоб підтримати. Чекаємо, шануємо і віримо у вас. Котлети приготували, пиріжки з печінкою приготували, соління ось і капуста солена. Доброго дня. Доброго дня. Це оці золоті руки, так? Да? Золотих рук дуже багато у нас. Тобто це тут 10 місяців відбувається у вас процес? Так, і в спортивну залу ходили. І тут же у садочку безпосередньо маємо можливість укриття під час сирени опускатися. Дуже багато сіток закуповували, матеріал закуповували, і тканини на труси, дуже всього. Все для перемоги ми не враховуємо те, що. Ось наш швейний цех. Це наші працівники із перших днів теж. Ми шиємо труси, шили футболки у госпіталь, носки в'яжемо на теплу пору року. Ми 39 прапорів нашили, нам з Бахмута передали хлопці. Он прапор такий, ми гордимося цим, що нам прямо-прямо хлопці. Обов'язково дочекатися перемоги, ми робимо все теж для того, все робимо, що можемо. І крім всього, молимося за вас, тримаємося, будемо чекати. У нас... Оце 10. Ще два ящики виходить. Сьогодні ми передаємо нашим захисникам такі турнікети для того, щоб вони могли тренуватися, для того, щоб вони могли користуватися і зуміти себе врятувати. Хочемо передати такі молитовнички, тому що знаємо, розуміємо, коли зустрічається з обличчям смерті, в обставинах страху, то завжди серце шукає Бога. Дякую вам за те, що ви нас захищаєте. Ну що, знову благодійний фонд «Мілек» приклав максимум зусиль для того, щоб допомогти нашим хлопцям.
Добрий день, наші хлопчики, наші любі синочки, брати, чоловіки. Всі ви наші. Ми ждемо вас скоріше з перемогою. Дай Боже вам здоров'ячка, дай Боже вам терпіння, дай Боже вам наснаги гнати тих орків фісти в гриву. Не забувайте, що вас чекають усі дома. Матері, жінки, сестри, діти. Чекаємо з перемогою. Будьте здорові. Ну, як завжди, у гостинці печиво, консерви, соління, теплі речі, чаї, булатицькі каші, тушонки. Данівська громада долучилася дякувати їм. Все для хлопців, все для перемоги. Всім доброго дня. Ми з міста Лубни. Ми хочемо підтримати наших хлопців. Придбали генератор для зарядки хлопцям рацій, телефонів. Я маю надію, що це спасе життя і не одне життя спасе. Ми придбали підпатронники, два таких на 100 патронів. Приємці наші, нашого міста, зібрали маленькі горілки. Для них ось отакі балончики для гігієни. Батарейки, налобні фонарики і все те, що хлопці просили. Трішки перчаток, шапок. Я дуже вдячна тим людям, які прийняли участь у зборі коштів. Ще велика подяка дівчатам з павільйону м'ясного, які нашим хлопцям організували сало. Вибирали смачне. Я маю надію, що їм сподобається. Не стидно собирати гроші, стидно їх не дати. Я думаю, що мене почують всі ті люди, які ще не почули. І якщо нам хлопці дають спокій на передовій, вони нам забезпечують спокій і нашим дітям, ми повинні їм забезпечити надійний тил. Ми повинні всі тут згуртуватися, як можна більше для них робити. Єдине, що немає хлопців наших, не наших, є вони всі наші, всі рідні. Я ще раз передаю привіт. Держіться, кріпіться, все буде Україна. Привіт, ребята, спасибо вам большое, то, що нас охороняєте, бережете. Большой привіт з Мелітополя, ми вас любим, ждемо. Ці дівчатка передали нашим хлопцям на передову теплі речі. Подякуємо їм. Школа номер 6. Лубецька спеціалізована школа номер 6 передає нашим хлопцям на передову свічки, щоб ви там були в теплі, в добрі. І ми вас чекаємо з скорішою перемогою всіх додому. Бравий геробич. Олексій Дубас безкоштовно надав лафет, аби у нас була змога на зворотньому шляху забрати на ремонт авто. Ще один автомобіль мали тягнути на жорсткій сцепці. Величезне спасибі нашим дівчаткам. Магазин блід. Смачного. Смачного всім. Навзаєм. Дуже смачне. Ця гуманітарка із двох бусів, не враховуючи адресних посилок, була поділена порівну на кожен військовий підрозділ, який ми мали встигнути відвідати. На першій точці військовий водій Руслан показав конфісковану у росіян вантажівку, якою вони доставляють продукти та речі на позиції. ГАЗ-66 був аджатий в російського війська і попав до нас. І виходить, в цьому місці намочить його, появляється буква З. Гадостю якусь намалювали. По проханню Ігоря залучилися люди, залучилася Ірина Подфетько, благодійний фонд «Мелик», залучилася 6-та школа, зголосилися допомогти підприємці. Підвоги були закуплені, опять же, на средства від продаж деяких речей на сайтах. І частково, опять же, це залучилося 6-та школа до допомоги. Це батареї до ваших
радіостанцій, намокших, но настоящі. Не оті, що прислали, що ви вже бідні, я не знаю, де ви їх нарили, з якогось китайця, взагалі не робочі. Це частково мелич, частково шоста школа. Каже, не одненька, а двоє. Тепловізор, тепловізор, тепловізор. Кивертіть. Ось у нас, що ми бачимо. Ой, Олег, який ти. Здавайся. Ось полюбуйтеся. Йому, яке воно страшне. Повторю. Ось він чорний вже. Бач, нього, подивися. Ви не знали? Ага. Ось глянь, як. Щоки замерзли, бач. Режим Змія Горинича. Одремонтували. Тоже хлопці. Бистренько його, наскільки могли це все швиденько зробити. Ну, можна користуватися. Коптер Mavic Pro 2, куплений за кошти благодійників. Должен був поїхати під Бахмут до одних хлопців, ну їх перекинули, а ви замість них, і тому відправляється він до вас. Тут три батареї є, перевіряв, запускав, все літає, все працює. На нього і збиралися кошти, іменно на, коли хлопці були на цих позиціях, тобто, і так як ви замінили їх на цих позиціях. Грілки передала одна людина, щоб дістати. Грілку струсити і залишити на повітрі 5-10 хвилин, використовувати за призначенням. Бушлати це дав наш майстер, який ремонтує нам автомобілі для військових, допомагає відновлювати їх, ставити на колеса. Ну ось батончики передали одні благодійники. Так, ось горілочка. Це. І це ще один благодійний Коля закупив для хлопців. Лопатки, як думаю, вони як знахідка будуть, топори. Лопатку поділили на декілька груп. Оце ваше. Тут носочки, як завжди. Знаходите записки, малюнки. Якщо з телефоном, то, будь ласка, не лініться, передзвоніть. Буде людям дуже приємна така мотивація для того, щоб швейний цех, дитячий садочок, шиє такі гарні труси. Знайшли кошти, знайшли все. І з розумінням того, наскільки це просто необхідно. Дивися, це положили такі рукавиці, я думаю, лишніми не будуть, Руслан з Наталкою. Разом зібралися люди небайдужі і купили такий невеличкий переносний генератор. По медицині. Дивися, благодійний фонд «Мелек» зібрав набори медицини, три таких набори. Ми цей один залишаємо хлопці. Це ампули кровоспинні. Можна на серветки, на бінт розламав ампулу і воно працює як кровоспинний характер. Цитріаксон – це антибіотик. При сильній простуді запалені бінти, серветки. Ну, коротше, дуже багато всякого корисного, хлопці. Дай Бог, щоб воно не пригодилося, але воно повинно бути у вас. Сразу. Пиріжочки, дивися. Теплі рисочки. Пиріжки, хлібзавод. Оце дивися, як прикольно. О, це четверта школа ось залучилася. Соління, це Роман Ілліч, підприємець. Просив хлопцям наперед передати. Самий цінний ящик. Ось ковбаса. Скуштуєте. Отаке сало. Отаке сало, так. Це Левченка. Ось дивися, дуже багато. Місний павільйон. Дівчатка і різновиди сала, просто хліб. Володя Левченко з душою, з жінкою. Наталія передала теплі речей. Ось такі є наколінники від Мелеку. Кумунок, те, що давала печеньки, соло, думаю, кумунок Оксана давала вологі серветки. Оці коробки, що всі сердечками підписані. Оці коробочки сердечками з підписами, усі набори так звані. Там хлопцям попала окрема кучка, де в кожній коробочці щось різне. Це підготував магазин «Блік» Наталія. Дівчата старалися, випікали, готували, упаковували. Все було підготовлено до нашого приїзду. Серега, якраз поки цей, оце ти ліки закуповував, правильно я розумію? Сам зайшов в аптеку і для хлопців закупив. А турнікети – це навчальні учбові, віддати медикам, вони проведуть курс навчання, як ними користуватись, хто ще не навчився за цей період війни. Підручник натовський в електронному віді був на англійській мові, але його перевели на український, і це за кошти благодійників, підручник тактичної бойової допомоги потерпілим. Оце туди йде турнікети. Ці папіроси – це дідушка купує за свої пенсії гільзи, табак, хороший табак. Ну, пообіцяли дівчата купити йому хорошу машинку, табаку, і щоб він мог цей, тут хлопцям пайкурять. Хороший дійсно табачок. Mm-hmm.
Зараза, ти як здуріла, це як на зло. Оце для хлопців все в окопи, то вони не мають можливості готувати. Швидко на горілочках, на балончиках запарили. Так вони готували. На коленники. Поділили. Дитячий садочок номер 17. Водичка з небес. Пастор церкви каже, свята книга, да, читайте, да, хлопці. Але йому дуже сподобалася фраза, він запам'ятав її на все життя, коли він приїхав з нами під Донецьк і сказав про святу книгу, а хлопці йому сказали, що, дорогі пастори, в цих окопах прозвучало більше молитов, чим в любій із церков. Написати. Думай, що от от душі. Душі. Все. Бо я такий писатель. Велика подяка лубенським благодійникам, хто приєднався до допомоги для Збройних сил. Разом до перемоги. Дякую. Теплі речі. Сало, котлетки, ковбаски. Оце носочки. Кості. Ще з перцем таке сало. На другій точці нашої поїздки лубенці, яких ми мали зустріти, не змогли вирватися з позицій. Однак вдалося хоч і через перешкоди здійснити відеодзвінок та привітатися. Передаю вітання Олександру, стоять на тимої землі. З дому. Ніщаків понадавали, смаколиків і різних. Так що є можливість зразу же, поки є зв'язок, всіх їй подякувати. Дякую всім своїм землякам, лубенцям, які не забувають за нас, допомагають. І перемога за нами. Україна понад усе. Це така була поїздка, ну, дуже багато іменно небайдужих лубенців зрозуміли важливість оцієї поїздки іменно до вас. Знаємо вашу, ваші проблеми. Знаємо, що ви практично весь цей рік без ротацій, постійно на бойових позиціях. І тому був такий екстрений збір. І бачиш, залучились таким, ну чим могли люди, але відкликнулися іменно. Ось іще лубенець. Передавай привіт лубенцям. Мирного неба. Всього найкращого. Турнікети, мукалкіни, септіфріли. Ну, за спреї. Новий завіт. Саня, із Новогоржицького хлопецького. А як звати? Володимир. Володимир, передавай привіт Новогоржицькому. Так може він і Славіка Перепелицю знає. Славік Перепелиця, знаєш такого? Свирчика Серегу. Свириденко. Майоров. Конечно. Ти зайшли, ти дійшли, щоб могли виспатися, хоч поїсти, хоч щось умитися, навіть. Поїсти, там, бо вже там готовлять, а там же що в посадці, нічого. Дякую за те, що ви нас оберігаєте та даєте нам можливість жити та навчатися в нашій любимій Україні. Ви наші супергерої, слава Україні, герої слава. Бережи себе та своїх друзів. Від Веронічки. Веронічки. Веронічка, разом до перемоги. Ліки. Така хвороба холікобактер, знаєш, це для желудків, для піджелудочних. Привезли гостинці нашим захисникам, дякувати їм. Це свічки і підставочки, такі підсвічки Мелек передали. Частина того, що передала дитячий садочок номер 12. Салфетки вологі, туалетний папір. Соління передали Малек, передавали соління Оксанка Куманок, передавали соління підприємець Роман Ілліч. Це Жданівська, дітки передали, дякувати їм. Консерви і консерви паштети передала Назарець Юля. Всі ці гостинці з сердечками. Це Наташа Блік.
наколінник і знову ж таки Малек. Це їхнє власне виробництво. Набори. Це набори нам комплектує наш пастир. Набор джентльмен. Так, так. Йогурти Малек, печиво, пряники, носки чи шкарпетки в'язані. Це бабусі плели, дякувати. Це передавали всі школи. І шоста школа, і дитячий садочок. І один людина, яка не хотіла, щоб вона, щоб про неї говорили, це просто Віталій. Віталій, дякуємо вам. Ну і малюнки 6-ї школи, звичайно, наші дітки, наші помічнички. Передасте туди? Так, да, пачку взяли. Ось тобі я говорю, примір простий. А ти не спів, що блять, на фото. Трошки так. Ну, це усе гуманітарна допомога, яку ми розділили на кілька позицій, до яких заїжджаємо. Тобто це все те, що ми казали перед цим, те саме і тут. Зараз у нас сальна поїздка. То це ж хорошо, сало це... Десь ножа вже впали, ми не брали. Оце сало, це дійсно сало. Це ковбаса. Полтавське. Ти так, знаєш, загадочно так. Ням-ням-ням-ням. От що діла. Тобі хліба різаного достатньо? Ану, бери. Та що ж ти рубаєш? Бери! Ти ж сіллю нарізав. Ти ж шкурку ріж. Саме добре віж. Та підожди, не візьму, бо пальця одрубаєш. Ти сало добре, блядь. Алло. Сало, сало. Сало, я отой пакет. Я буду вдома передивлятися це відео. Хатич. О, цибуля вам треба? Це в нас є. Ну, от і буржуйка знайшла свого. Балони до і до балону. Грілка. Балон. Це не складна. Я знаю. А є така заказу. Ще складна. Особливо вікове, це желудки, піджелудочні, там начальні стадії язви. Все тут 500 капсул. Я на медичний пункт батальйону. Да. І плюс такий підручник, це по стандартам це НАТО. Це я своєму медику передам в стат. Ось дуже багато. Дуже їх багато. Мої дорогі захисники, я не знаю, хто ви, але точно знаю, що у вас добре серце. Дякую вам, що ви нас захищаєте від орків. Хочу поздоровити з Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, любові. І щоб ви поскоріше повбивали тих гадів і повернулись до своїх рідних. Я хочу попросити вас, щоб вдяглися тепліше і берегли себе. Слава Україні, ми переможемо. Маша, другий В. Дякую, Маша. Дітям дякуємо. Дякуємо вашій громаді, людям. Багато в чому допомагають. Щиро дякую, чесне слово. Хочемо подякувати всім небайдужим, також вашій громаді за надану допомогу і за підтримку, яку ви надаєте нам. Завдяки вам і вашій допомозі ми тримаємося. Слава Україні. Героям слава. На третій точці ми забрали один позашляховик, який міг їхати своїм ходом, а також закотили на лафет «Мерседес Віто», який ще влітку придбали за кошти благодійників та передали військовим, що на той час стояли в Барвінковому. Машина нам допомагає і допомагала. Як ви її привезли ще в Харківській області, ми її тоді забрали. Вона багато виручила нас. В Харківській області, потім виручила в Донецькій області. Переїздів було багато, багато евакуація була, особливо Курдюмовка, вона допомагала. Курдюмовка, де було дуже важко, ця машинка нам допомогла. Коли думали, що машина стане, думали, а машина вирушала. Думали, що, да, думали, що вона стане, що все, ну... Чи Бог помагає, дякувати, чи просто повезло. Людям почула наші молитви, що треба ще протриматися, допомогти. Ну, на даний час, да, вона вже стала, її потрібно трошки підшаманити. Машина потрібна. І машина потрібна. У нас надії лише на даний транспортний засіб.
Ну, тоді будемо ремонтувати. Дякую. Вона ушла отак через посадку. Та я тільки так. Віто тягне Віто до Віто. Дякую. Це Яременко. Дякую велике. Яременко передав Саня. Поняв. Диви, як на нього шити. Взагалі супер. Да. Дякую да. Велике. Дуже навіть в тему. Буде нас спасати. Людина просила, каже, лубенчанам, кого побачиш, всім носки. Вас вдома вигадав? Ну, машинку поїхав. І ще. Така задумка у дитини була. Да. Ось мир і ось війна. Саме страшне, що у нас діти самі більше страдають. Дуже смачно поділили. 12-й, за київському дворі. Це Коля, наш такий благодійник. Фамілія у нас. Вони сітки там пливли. Держи. Прям хватає топор і зразу це, бо у хлопці якраз його й немає. Є, ще й під головком. Дивися, отакі. Баби клави. Да, роздасте, хто самі, ось бафи. Общий збір тут і з базара, і Свята Железняк, і хто що, в общем, зібралися. На те, що треба. Це від діда такі папіроси. Дід. Табачок. Купує сам, да, табачок сам, це круте. Хай буде. Опять же, дивися, носки, дивися, теж люди брали, держіть, роздасте. Чаї і оце особливо, сублімати, сублімати, да, особисто завітав до дівчат, подивився, як вони своїми чарівними руками роблять, це благодійний фонд Мелек. Набори. Да, да, що швидко приготування, да, це неможливо його гратися. Четверта школа залишилася, торт просто глянь. Для наших козаків за те, що Україна. Читай. Їсти не хотів би, захотів. Так можна в дорогу. Давай, давай, це хлопцям туди, ми чуєш. Про нашу дорогу, блядь, не переживай. Да. Шалена вдячність всім небайдужим, хто залучався до справи. Дякуємо за смаколики. Всім привіт, хто знає. Все було добре. Ну, багато малюнків дитячих. Так як не вийшло особисто до вас завітати, ми запросили сюди. І ось о, малюнків дуже, дуже, оплець патрон. Да, ось о, малюночки. Я думаю, ви там роздасте хлопцям. Ось да, ось оберіги. Ось такі, це на ручку. Кожен там десь якесь побажаннячко зробив, так? І обов'язково на руку. На молоді не точить. Що це каже? Це на снімок. Це знімок. Це не погодить. На останній точці до джипа підтягнули на жорсткій сцепції ще Ниву та рушили додому. Виїжджали двома автомобілями, вертаємось п'ятьма. Спитає, який розрив. Це ж пост чи не пост? Ні, це ми зараз вниз ходимо.